Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо мати розмову із травматологом-ортопедом. Літо – гаряча пора для травматологів. Кажуть, зараз почастішали травми від падіння з електросамокатів. Медики запевняють, цей вид транспорту не такий простий, як здається на перший погляд, і травми бувають досить складними. Більше про це, а також надскладні операції, які проводять у відділенні травматології та ортопедії Центральної міської клінічної лікарні, дивіться далі. У літній період збільшується кількість пацієнтів, люди починають займатися активними видами спорту, люди починають працювати на вулиці, починають десь подорожувати. Дуже часто звертаються з травмами при падінні з велосипедів, з самокатів, з електросамокатів. Днями до нас поступив пацієнт, який їхав на електросамокаті, в нього подзвонив телефон, він вирішив подивитись, хто телефонує, підняв телефон, не помітив бордюр і став нашим пацієнтом. В нього розрив акроміально-ключичного з'єднання. І ми провели йому оперативне лікування. Тобто ми зробили пластику акроміально-ключичного з'єднання за допомогою технології EndoButton. Травми при падінні з електросамокату є досить небезпечними, тому що це такий вид транспорту, який розвиває дуже досить велику швидкість. І внаслідок того, що в нього є маленькі колеса, а дороги в нас не є ідеальними, і люди часто їздять по звичайних дорогах, не по велодоріжках, і мають мало досвіду в цьому, вони не справляються з керуванням, і під час падіння вони можуть досить сильно травмуватися. Найчастіше травмують верхні кінцівки, тобто це або переломи плеча, або переломи передпліччя, переломи ключиці. Також досить частими є вивихи плеча, ну і також забої, розтягнення. Люди, які користуються електросамокатами, їм варто їздити за правилами дорожнього руху, не бути передбачуваними на дорозі. Не варто відволікатися на телефон або на якісь речі, коли їдуть. Також не варто їздити по двоє або з дитиною на електросамокаті. Особливо небезпечно їздити з дітьми на електросамокаті, тому що зазвичай голова дитини знаходиться на рівні руля електросамоката і при якомусь при падінні, тобто дуже великий ризик травмувати голову дитини і травмувати і дорослого, і дитину. Люди не можуть справитися з керуванням. Серед наших пацієнтів почали з'являтися внутрішньопереміщені особи. Досить багато людей під час евакуації, коли в перші дні війни, коли це було багато людей, вони травмувалися власне під час самої евакуації. І вже приїжджаючи сюди, в Франківськ, вони зверталися за допомогою. Дехто обійшовся просто амбулаторною допомогою. Декого довелося госпіталізувати і надавати оперативне лікування. Найчастіше під час евакуації це були розтягнення зв'язок гомілково-ступневого суглоба. Тобто дуже багато людей, вони всі хотіли потрапити на цей потяг евакуаційний. Також зараз є пацієнти, які страждали від артрозу. Власне, була одна пацієнтка, яка проживала в Донецьку, потім вона була змушена переїхати в Маріуполь, а тепер, власне, з Маріуполя вона переїхала до Івано-Франківська, і вже були в неї ці нестерпні болі, і вона звернулася, ми провели їй ендопротезування кульшового суглоба. Ми провели реверсивне ендопротезування плечового суглоба. Суть цієї операції полягає в тому, що компоненти суглоба міняються місцями, тобто металева голівка кріпиться до суглобової поверхні лопатки, а поліетиленова вкладка кріпиться до плечової кістки. Тобто ця операція, взагалі почали її застосовувати десь в останні 10 років. Вона є достатньо новою і достатньо складною, але це дозволяє почати швидшу реабілітацію і дозволяє забезпечити більшу стабільність плеча. Одним з ускладнень ендопротезу може бути вивихи або нестабільність ендопротезу, і, власне, реверсивне ендопротезування, воно забезпечує більшу стабільність, більшу надійність і більший комфорт для пацієнта. Пацієнт був чоловік, близько 70 років,
коли він був молодий, він займався спортом, він займався метанням ядра. Тобто це призвело до травмування, до неодноразового травмування плечового суглоба. Це вплинуло на якість його життя, тобто у нього були нічні болі, йому було важко одіти сорочку, одіти куртку. Ну, дуже сильно впливало на його повсякденне життя, і після операції він зміг повернутися до нормального життя, можна сказати. Середня тривалість операції 2 години, це є індивідуально. Процес реабілітації займає від 3 до 6 місяців. Тобто спочатку пацієнт мусить ходити з спеціальною пов'язкою, яка знерухомлює суглоб для того, щоб м'які тканини правильно зажили, для того, щоб обмежити навантаження. Але з першого дня він виконує вже вправи, він виконує якісь прості рухи. Раніше пацієнтам доводилося їхати в Київ для ендопротезування плечового суглоба. Також вони проходили там курс реабілітації. Зараз вони можуть повний комплекс отримати в нашій лікарні. Ендопротезування показано пацієнтам з наявністю артрозів 3-4 ступеня, а також з певними внутрішньосуглобовими переломами. Артроз – це є дегенеративне захворювання суглобів, при якому стончується сама суглобова поверхня. Виникають болі, виникає обмеження рухів, виникає набряк суглобів. Також характерними є нічні болі для артрозів. Артрози – це зазвичай захворювання старших пацієнтів. Але якщо є часті травмування, особливо у спортсменів, вони можуть виникати в досить молодому віці. Зараз на ринку існує безліч імплантів. Обирає сам імплант лікар-хірург в залежності від потреб пацієнта, від віку пацієнта. Це може бути як цементні, так і безцементні ендопротези. І в залежності від стадії захворювання і від особливостей самого суглобу можуть бути потрібні різні додаткові компоненти для імплантів. Найчастіше звертаються чоловіки середнього віку, активні чоловіки, які в юності займалися спортом або зараз мають якусь активну фізичну роботу. Це основна категорія пацієнтів. Коли людина займається спортом, відбувається постійна мікротравматизація суглоба або важка фізична праця, вона теж дає мікротравматизацію. І це є постійні травми, вони стончують хрящ, вони знижують об'єм рухів в суглобі. Ну і виникають, власне, больові відчуття, від цього виникає обмеження рухів. Профілактика – це є легкі фізичні навантаження в повному об'ємі рухів суглоба без важкого навантаження. Тобто можна сказати, що найкращою профілактикою – це є щоденна зарядка, легкі фізичні вправи без важких навантажень. В нашому відділенні ми проводимо весь спектр операцій по ортопедії та травматології. Ми проводимо ендопротезування великих суглобів, ми проводимо артроскопії колінних суглобів, пластику хрестовидної зв'язки. При наявності переломів ми проводимо остеосинтез пластинами, а також інтрамедулярний остеосинтез, що дозволяє пацієнтам почати ранню реабілітацію, тобто вони можуть вставати, ходити на наступний день після операції. Наше відділення забезпечене всім необхідним обладнанням, тобто це і артроскопічна стійка, і електронно-оптичний перетворювач, тобто рентген, під яким ми проводимо остеосинтези, що дозволяє нам виконувати весь спектр травматологічних та ортопедичних операцій. Рецепт здоров'я полягає в тому, щоб жити активно, тобто займатися спортом, але займатися легкою фізичною нагрузкою, і вести активний спосіб життя і правильно харчуватися. Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе!